Добрий день, це канал «Я і мої кози». Ми з вами на кухні, будемо працювати. Будемо щось смачненьке готувати. Це в нас 4 яйці варених. Покришим, кажу, що далі будемо робити. Ну, а поки я кришу салат свій. Хто ще не підписався, не забувайте підписуватися, нажимати дзвоника, писати коментарі і задавати. Так. Тут в мене зараз раз, два, три, чотири. Чотири блінчики. Скручуємо їх. Також їх зараз покришимо. Можна різати, щоб були довгі наші блінчики ті яєчні, а можна різати їх так, як вам хочеться. У мене буде так і довші, і коротші будуть. Стояти, не розбиватися. І зараз покришемо. І ще що будемо додавати, тоді вам покажу. А ви розказуйте, які ви ще салати робите. Тільки не з кукурузкою. У мене з кукурузкою ніхто салату не любить. Кукурузка і крабові палички – це у мене не то. Старші діти двох люблять крабові палички і кукурузку люблять. А ці не хтять кукурузки. Так що ось такі то справи. І ще вас хочу запитати. Ось, які ви більше салати любите. Є люди, які люблять більше з тим, як його, з ковбасою, ковбасою любою. А є, що більше люблять з курятиною. А які ви любите салати? Я, наприклад, люблю більше з курятиною. Або просто з м'ясом. Ось. Але є такі салати, від яких як сказати, мусить бути варена ковбаса, що він тоді там самий смачніший виходить. О, так що ось такі діла. О. Так, ось так. Покришила. Це у нас копчена куратина, груденка. Покришимо. Дивлюся, чи всю буду кришити, чи не всю. Ось. Так що ось такі то справоньки. Кею соломкою. Ну, зараз покришу все м'ясо, тоді включу. Покришила м'яско. Ще трошки докришила з того кусочка. Ще взяла три скибочки. Ось таку. Ось і цибулька. Ось покришу дрібненьким кубиком. Зайшла в очі.
Та мене питають, а ти що, не постиш, що ти з м'ясом їсиш, бо я викидала як капусту, квашену тушу з м'ясом. Ні, я не пощу. Я вважаю, найбільший гріх той, що, як то кажуть, з морди, а не в морду. Все не так, все не тим, все не довольна. Лучше будьте душею добрі, Бога в серці майте. Все. Їм жирне, ось, бо є так, що людина може постити, а є так, що не може. Ось, так, що ось таке. Покришила одну помідорку, ось таку за велику. І майонез. Зараз подивлюся, чи ще майонезу, напевно, додам, а може не буду. Сіль, перець за смаком. Ось такий ситний салатик. Простенький, но ситненький. Казали, який ти салат будеш готувати, що грудинку курячу копчену купила. Оце такий салат. І ще зараз, напевно, один солодкий салат зготую дітям. От. Та й усю. І я думаю, їм хватить. А як солодкий буду салат готувати, зараз покажу в другому відео. Ось так будуть такі гарні. Хто хоче, можете на тарілку накласти. Зверху гарно жовточком прикрасити, притрусити, присипати, притерти. І всім смачного! Ось такий салатик. Готуйте, смакуйте. І всім всього самого найкращого. Ну, а ось так можна прикрасити. Ось такий салатик в мене. Всім смачного, хто буде готував, смакуйте. Всім гарного дня і міцного здоров'я, мирного неба. І скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па!